стерно, у мене є ось така мотузка основна, вона називається шкоти. Тобто все керування відбувається завдяки стерну та шкотам. Софія керує човном з 12 років. Тут, каже, головне спіймати вітер. А далі справа вже за яхтсменом. Дівчина повернулася до Дніпра лідеркою Кубка Європи. Останній етап проходив у Німеччині. Мені вдалося там зайняти 5-те місце. Там був дуже сильний вітер, та за 4 перегонних дня вдалося провести лише 3 перегони. Цю Кубку Європи ми сперечаємося з Хорватією. Яхтсменка каже, намагається взяти участь у якомога більшій кількості змагань. Там не обов'язково проходити першою, досить бути у п'ятірці лідерів, адже переможця визначають за загальним заліком. Це нагадування про мою країну, про ситуацію в моїй країні. Кожен раз, коли на змаганнях є українські спортсмени, усі ці відмічають, усі це бачать. Коли велика регата, то організатори дуже сильно допомагають. Коли така більш маленька місцева регата, то там менша допомога від організаторів. Але ставлення спортсменів, воно завжди позитивне. Софія каже, під час змагань у Німеччині організатори не змогли допомогти з житлом. Тож 2 тижні мешкала в авто. Цього року через повномасштабну війну їй вперше довелося їхати за кордон без тренера. Може, складновато, але дивлячись на ті умови, які я маю зараз, тобто одна машина, проживання в машині, було б важко, якщо б ще тренер був в цій машині, бо там і так нема вже місця. Я зараз намагаюся спілкуватися та співпрацювати з іноземними тренерами, які готові допомогти. Під час змагань Олександр, постійний тренер Софії з 12-річного віку, телефонував їй щодня. По вайберу, по скайпу, тобто даю якісь напутствия, пожелання. Вона мені розказує, які були помилки. Я стараюсь сделать коррективы по возможности. Ну, на расстоянии понятно, что это все не то. Минулого року Софія вже стала чемпіонкою Кубка Європи. Тож і у 2022-му, сподівається тренер, повторять разом з вихованицею успіх. Плануємо повторити, як би складно це не було, але спортсмена взагалі не можна ругати. Тому що якщо ти ругаєш спортсмена, він психологічно задавлюється і потом не зможе показати результат. Спортсмена, наоборот, треба завжди підтримати, похвалити. Попереду у Софії ще 4 етапи змагань Кубка Європи. Наступний буде в Австрії. За першість вона бореться з 70 спортсменками. На досягнутому яхтсменка зупинятися не планує, бо восени почнеться чемпіонат Європи з вітрильного спорту, а потім – Олімпіада. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.